Це коридори обласної служби автодоріг. У кабінеті заступника начальника Станіслава Вінського працюють слідчі Генеральної прокуратури та Служби безпеки. Журналістів не пускають. Здравствуйте. У нас проводяться слідство. А можна нам заступника начальника? Будь ласка. Що перевіряють слідчі і що хочуть знайти, керівники служби запевняють, що не знають. Переконують, що працюють у звичному режимі. А що ми? Ми працюємо відповідно до законодавства. То, що комусь там подобається, не подобається. Тим часом на офіційному сайті СБУ інформація куди красномовніша. Служба безпеки разом з Генпрокуратурою викрили багатомільйонне розкрадання бюджетних коштів посадовцями цієї структури. Автомобільні чиновники Хмельниччини запевняють в СБУ, організували оборудки через комерційні структури, нібито підконтрольні одному з народних депутатів. Як нам стало відомо із власних джерел, йдеться про Сергія Лабазюка. Він фактично керував діями посадовців служби автодоріг. Останні навіть узгоджували з депутатом об'єкти ремонту та вартість робіт. Йдеться про десятки мільйонів гривень, які перераховувалися підрядникам, але ті порушували технологію ремонту, використовували менше матеріалів, гроші відтак осідали у кишенях зацікавлених осіб. Керівництво обласної служби автомобільних доріг власну причетність до фінансових махінацій заперечує. Кажуть, в усьому розбереться слідство. Я що, на вертольоті літаю, чи Бентлі в мене якесь стоїть? То йдеться, то, знаєте, домисли можуть бути різні. Перевірка йде, перевірка покаже. На сьогодні займаються вони перевіркою, от, значить, вибрали ми рух коштів по 15-16 року. І от і все. Я зараз конкретно нічого не можу сказати. Окрім того, Служба безпеки встановила, що під час передвиборчої кампанії депутат, який фігурує у справі як власник фірм-підрядників, для підняття власного рейтингу за державні гроші відремонтував автомобільну дорогу місцевого значення на суму 3,5 мільйона гривень. Сьогодні в офісах його фірм, зокрема у Волочиську, теж нібито працювали правоохоронці. З одним із співробітників СБУ нардеп навіть побився. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила керівник прес-центру СБУ Олена Гітлянська. Правоохоронця госпіталізував з черепно-мозковою травмою, а за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Депутат Сергій Лабазюк тим часом переконує, що нікого не бив, що штовханина, каже, в його офісі справді була, але те, що працівник із травмами у лікарні, для нього самого стало новиною. Бійки не було, була, напевно, швидше можна це назвати штовханиною внизу, між працівниками громадської приймальні і працівниками Служби безпеки, як вони вже представилися пізніше. Люди стояли, ну їх відштовхували в сторону, ламаючи двері, тому що двері вибивали фізично спеціальним обладнанням, яке альфовці привезли з собою. В районі нашої лікарні дійсно знаходиться зараз фізично працівник СБУ, який звернувся близько обіда в лікарню, що він в важкому стані. Но я отримав інформацію від працівників лікарні, що ніяких побоїв немає в цього чоловіка, окрім того, що він скаржиться на болі в голові. Про свою причетність до фінансових махінацій, про які повідомляє СБУ, Сергій Лабазюк нічого не каже. Натомість переконує, що обшуки на офісах його фірм справді проводилися, але з порушенням закону. За 14 місцями проводилися обшуки, як я вже сказав, в тому числі в мене вдома, де проживає в мене маленька дитина і дружина моя, в інших юридичних адресах, де були вказані в постановах одна адреса, а фізично приходили на іншу адресу, проводячи під темою, що в них є документ. Ну, коли почали юристи розбиратися, дозвіл на проведення арештів прописаний за іншими адресами, ніж фізично відбувалось. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.